Запоріжці, є дві позитивні новини про Маріуполь. Перше, ми вже зустріли та надали прихисток тим людям, які змогли вирватися з блокадного міста на власних автомобілях. Зараз усі вони розміщені у запорізьких закладах освіти. Друга новина полягає в тому, що наші Збройні Сили успішно відбили чергову атаку на Маріуполь і ще й завдали ворогу значних втрат. Знищено майже 150 рашистів, 2 танки, 7 БМП та 1 БТР. Після понесених втрат окупанти припинили наступальні дії. Тепер щодо ситуації на лінії фронту в нашому регіоні. Ворог і надалі намагається наступати в запорізькому напрямку. Окупанти активно застосовують гелікоптери, літаки, артилерію, танки, гранатомети та міномети. У свою чергу наші захисники продовжують здійснювати нанесення вогневого ураження по противнику. Як на попередньому краї, так і вглиб. Наші підрозділи провели артилерійський обстріл та знищили 2 паливозаправники окупантів і ворожий склад з боєкомплектом. Віримо у наших військових і дякуємо їм за ще одну мирну ніч у Запоріжжі. Але ще раз, не розслабляйтеся і не забуваємо дотримуватись у всіх необхідних під час війни правил безпеки. Все буде Україна!